Отже, розпочнімо із східного напрямку. Він у нас найбільш активний у контексті бойових дій, хоча от платформа Deep State в своїх висновках впродовж вихідних вони писали про те, що зараз знизилася інтенсивність і активність бойових дій на фронті. Видно, що росіяни готують нові штурмові дії, вони збирають сили, вони запасаються ресурсами, вони чекають, можливо, і привезені їм снаряди. Утім, також водночас і вони написали, що ну типу зменшилася інтенсивність бойових дій на фоні цього всього. Однак уже з вчорашнього вечора є дані про те, що росіяни активізувалися за кількома напрямками, і про це ми будемо далі говорити у цьому огляді. Отже, розпочнімо із пекельного напрямку. Це Мар'їнський. Більш того, навіть можна його, я вже говорив, перейменовувати не Мар'їнський, а Михайлівський. Тут на основний населений пункт, на який тиснуть окупанти, і справді це, знаєте, це така собі точка. Якщо на землі існує пекло, то от воно зараз зосереджене у Новомихайлівці. І це, направду, не пафосні слова, але там, знаєте, поєднується пекло із раєм, добро зі злом. І зараз подальше відео, яке я продемонструю, ви зрозумієте, про що йдеться. Це відео панорами Новомихайлівки, проліт дрона на абсолютно знищеним селом, над абсолютно знищеним селом. І з усіх зруйнованих будівель видніється лише одна. Це церква з дзвіницею, на дзвіниці хрест. І вона стоїть. От вона. От подивіться, це власне краєвиди Новомихайлівки, яку росіяни щодня, щогодини фактично посипають із різних артилерійських систем, реактивних систем залпового вогню. І ось там видніється вдалечині, це якраз церква. Будівлі всі знищені, зруйновані. Церква зараз буде крупним планом, і на ній дзвіниця стоїть. І хрест на цій дзвіниці стоїть. Це, направду, дуже символічне відео, яке показує, що тут іде зіткнення таких собі двох світів. Новомихайлівку окупанти штурмують із трьох боків. Один із них – це північний край, де через побєду в тил Новомихайлівці планують зайти окупанти. Ну і, власне, розглянемо ще Мар'їнку з побєдою. Тут раніше, південно західній частині Мар'їнки, окупанти мали частковий успіх і просунулися тут. Також на мапі Deep State ми можемо бачити ось цей штрих-пунктир, заштрихована територія. Це останні ділянки просування окупантів в бік населеного пункту Георгіївка. Це за останній час їхня така інтенція до просування. І, зокрема, от в цій заштрихованій території так само ще один православний храм уже в населеному пункті Георгіївка. Вдалося окупантам ним заволодіти. Про це звітують певні наші українські осінтери, які, вивчаючи відео, фото, вони відзначають присутність окупантів там. Зрештою, відзначає це і платформа Deep State. Отже, один із таких напрямків, звідки тиснуть окупанти, окрім того, що вони йдуть так, якби на Георгіївку, так, один із цих напрямків – це через Побєду з півночі на Новомихайлівку. Два основні стосуються безпосередньо цього населеного пункту. Південно-східний напрямок – це район таких собі ферм Новомихайлівки, ось тут вони розташовані. Це велика-велика сіра зона, проте зараз, за останніми даними, є відеоматеріали, які дозволяють верифікувати і геолокувати просування наших сил, радше не просування наших сил, а відігнання. Вигнання російських окупантів із району цих ферм, тобто відповідно контратаки, які проводять тут наші десантники на південному сході, скажімо так, на півдні Новомихайлівки, в районі ферм, воно є успішним. Це називається режим активної оборони, коли ти обороняєшся в загальному сенсі, такому більш широкому, ну і точково проводячи контратаки, відганяєш окупантів із важливих точок такої оборони. Ось таку активну оборону ми бачимо на південь від Новомихайлівки в районі ферм. Тому за останній час, як повідомляє низка осінтерів, окупанти зосередили свою увагу на ударах із південного сходу в центр населеного пункту. Більш того, навіть не по дорозі, а от вздовж балки, вздовж урочища вони намагаються пройти в тил нашому східному угруповані для того, щоб спробувати його взяти у ось такий мішок. Наразі є часткові просування в окупантів тут, але знову ж таки, в режимі активної оборони інколи доводиться відступити для того, щоб контрнаступити, для того, щоб, можливо, інколи відійти на кращі позиції. По-різному буває, отака от активна оборона, і найближчим часом, напевно, що є найбільш свідомо, її варто буде очікувати на в
таких боях в районі Новомихайлівки. Крім того, бійці 79-ї десантно-штурмової бригади, які є одними із захисників цього населеного пункту, вони вчора опублікували відео із підбіркою таких скидів, результативних скидів із дронів на ворожу піхоту, на ворожу бронетехніку, як вони добивають їх усіх. Не можу особливо з піхотою це відео показати тут в огляді мапи на Ютубі, тому виклав його на свій телеграм-канал. Ну, чому не можу? Тому що там заблокують через всім зрозумілі причини. Отже, на телеграмі, моєму авторському блозі Пихньо, вже лежить це відео. Заходьте, дивіться, друзі, долучайтеся, підписуйтеся. Мені не шкода поділитися і поширити роботу наших доблесних миколаївських десантників 79-ї бригади. Отже, на телеграмі мене знайдете за посиланням в описі до цього відео. Ось там нижче, розгорнувши інформацію, ви знайдете пряме посилання. І так можете знайти, долучитися до моєї телеграм-спільноти або в описі. Або в пошуку в стрічці телеграму прописуйте, ось так, як бачите на екрані, зрештою долучайтеся, знаходьте і підписуйтеся. Поїхали далі. Ще що варто сказати по Новомихайлівці? По Новомихайлівці є судження таке від спільноти Frontelligence, це теж спільнота осінтерів, які напередодні висловлювали свої думки щодо того, що відбувається на фронті. Отже, вони кажуть, що першочерговою задачею окупантів, чому вони взагалі пішли тут в наступ, ну і ми про це багато-багато говорили, було відтискання нашої артилерії від залізниці, що сполучає ось вона ця залізниця. Гілка Донецьк, Волноваха, Маріуполь, і от витиснення нашої артилерії, мінометників від цієї залізниці, від дронарів, щоб це залізничне полотно повноцінно функціонувало і забезпечувало південь Донецької області. Це була задача номер один. Вочевидь, зараз, якщо фронт уже пролягає від цієї залізниці на відстані майже 8 кілометрів, то і наша артилерія тут на передньому краї не працює. Вона, вочевидь, відійшла на якісь інші, більш західні позиції, де інде на висоти для того, щоб гатити звідти вже по окупантах. Тому частково осінтери спільноти Frontelligence доходять до висновку, що в принципі безпосередньої вогневої загрози від української артилерії вдалося окупантам вже зараз зняти із Донецької залізниці. І це, направду, погані новини для нас, тому що це покращує логістику ворога на цих рубежах. Проте не до кінця покращує. Інші хороші є новини для нас. От ви бачите таке дивне відгалуження залізниці тут в районі Кальміуського, яке переривається на певному етапі. Чому воно переривається? Та тому що окупанти прагнули в обхід цій невикористовуваній ділянці залізниці побудувати ще влітку. Вони в вересні, влітку збиралися і в вересні почали будівництво ось тут у районі Андріївки, такого відгалуження обільне, гранітне. Ну і далі ось сюди до Кальміуського. Далі воно би мало йти, це залізничне полотно, сполучати Таганрог та Ростов-на-Дону таким обходом, ну і паралельно законектити Маріуполь та Волноваху із Донецьком. Так ось це залізничне полотно, про яке багато говорили в цьому районі, окупанти все-таки взялися його до будови, утім поки що вдалося ці плани перервати нашим силам оборони, принаймні посилаючись на слова радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка, який ось таку свою мапу намалював і показав, що в гранітному, там де хрестик і куди вказує стрілочка, там у гранітному був міст, залізничний міст, що є такою найбільш вразливою штукою при будівництві або про загалом, в принципі, при логістиці такій, як залізниця. От міст цей уразили сили оборони, чим саме не повідомляється, але Андрющенко каже, що там ще окупанти засвітили свої позиції ППО, ну і міст, який був наполовину збудований, а виглядав він ось так, при початку його будівництва ще у вересні цього року, так ось цей недобудований, напівзбудований міст сили оборони нашої держави поклали. І це, направду, гарна новина, тому що фактично ця гілка мала би йти в обхід, як я сказав, гілці Донецька, Волноваха, Маріуполь, ну і покращити нині таку пошкоджену логістику окупантів на цій ділянці. Так, можна говорити, що вона вже частково покращилася за рахунок витискання наших захисників, наших сил оборони від передової в районі Новомихайлівки, Мар'їнки, Вугледара. Ну, але тим не менше, чим більше залізниці для окупантів, тим для них, вочевидь, що краще. І ось це передчасне знищення їхнього залізничного мосту, яке не дало в гранітному, знаєте, я покажу, де безпосередньо цей населений пункт гранітне розташовується. Ось тут, якщо на залізниці між Волновахою та Маріуполем є населений пункт Андріївка, і від нього на схід,
на відстані 16 кілометрів, гранітне, тут якраз є річка Кальміус, і через неї мав проходити цей міст, який, вочевидь, наші захисники знищили. Ну, принаймні, якщо посилатися на слова радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка, підстав йому не довіряти, чесно кажучи, немає. Тож цей план був нереалізований і навпаки знівельований нашими захисниками. Це, направду, хороші новини, які також потрібно повідомляти, адже вони об'єктивно є.